привіт! Сьогодні сонячно та мороз, справжня зима. Ми спеціально вибрали такий день, щоб дістатися до останньої роївні. І ви зараз дізнаєтеся чому. Якщо пройдете з нами до нашої роївні. Красиві, дикі місця. Тут зазвичай селяться дикі рої в нашій роєвні, але не цього разу. Цього разу в наших роєвнях поселилась найкрупніша оса Європи – шершень. І зараз ми побачимо його гніздо. Ось чому ми чекали морозів. І ось де живуть наші черви. Зараз ми знімемо ловушку і все вам розкажемо та покажемо. Красиві місця. Я вам зараз розповім декілька фактів про шершнів. Хоч вони і самі великі оси, але не самі агресивні. І це єдина комаха, яка може контролювати вприск отрути при укусі. Коли вона захищає своє гніздо, то вона максимально отрути вколює. А якщо вона сама просто захищається, то трохи може вколоти. А може і взагалі вколоти без отрути. Але все одно ми вирішили знімати цю кішку по морозу. Береженого і Бог береже, як то кажуть. Починаємо. Шершень відноситься до паперових ос. Тому я очікую побачити паперове гніздо. Розбираємо. Вскриваємо слої стріхи. А тут їхнє гніздо. Ось чому вони називаються паперовими осами. Тому що у них гнізда із паперу. Ну, точніше, із пережованої деревини. Ось таке гніздо побудоване, як величезна люстра. Дивіться, як це виглядає всередині. Наче бджоли, але дуже-дуже великі. Всередині воно висіло, доки ми його не зруйнували. Ось так. Ось такий вигляд має гніздо найбільшої оси Європи. А поверхи тримаються на ось таких ось перемичках. Гніздо і дійсно паперове, його дуже легко зруйнувати. При захисті ось таких ось гнізд шершень може вприскнути максимальну кількість отрути.
ближайшому селі до цього місця. Я знаю тільки два випадки там, де люди випадково потривожили шершнів. І тих людей забирала швидка. Ще цікаво, що в країнах Західної Європи шершень під охороною. Ну а нам потрібно з ними боротися, тому що вони дуже сильно атакують медоносних бджіл. Не знаю, як кому, але мені дуже подобається діставати такі знання про нашу природу на практиці. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.